У заході, за підрахунками поліцейських, взяли участь близько 100 осіб. Учасники зібрання протестували проти просування законопроєктів, які, на думку мітингарів, порушують основні статті Конституції України, та вимагали відкликати їх із Верховної Ради. Зокрема, йшлося про депутатський законопроєкт номер 2681. Серед вимог мітингарів, котрі були викладені у резолюції, також вилучення з законопроєкту номер 2275 статті щодо позбавлення прав профспілок роботодавців на рівні представництво інтересів застрахованих осіб у фондах соціального страхування. Вимагали відкликати з посади голову Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галину Третьякову та надати матеріальну допомогу працівникам, які опинились у складних умовах через карантинні заходи. Профсоюзне движення, звісно, зараз в тяжких умовах. Профспілковий рух, звісно, зараз у важких умовах, оскільки законодавство змінюється і не у кращий бік. Воно принижує людину. Конституцію та права людини розтоптали. Зараз вирішується питання, аби позбавити соціального захисту родини, котрі перебувають у складних фінансових умовах. Нам кажуть про складних дітей у цих родинах, які потім начебто сядуть на державний бюджет. Це ганьба. Таким людям не місце у Верховній Раді, як там і не місце людям, які підтримують прийняття подібних законопроєктів. Сьогодні ряд сил, котрі представляють такі люди, як Третьяков і Мілованов, намагаються зруйнувати профспілки в догоду антисоціальним роботодавцям і власникам багатьох підприємств. Це робиться для того, аби працю людини перетворити згідно і на рабську. Усі наші попередні вимоги щодо недопущення прийняття антисоціальних законопроєктів не були почуті у Верховній Раді. Тому сьогодні пролунала думка одного зі спікерів акції переходити до більш радикальних дій. Які саме це будуть дії, ми будемо вирішувати колегіально.